У Чернівцях планують відкрити унікальну сенсорну кімнату для дітей з аутизмом. Створять її на базі дитячого відділення психіатричної лікарні Чернівців. Там наразі виконуються ремонтні роботи. Для того, аби зібрати необхідну суму, волонтери розпочали солодку акцію. Як можна допомогти? Чому така кімната лише перший крок для створення комфортного середовища для особливих дітей? Далі. Олена – голова Буковинського громадського об'єднання батьків дітей з особливими потребами дитячі долоні, а також матір особливої дитини. Данилко – наш дивовижний хлопчик, він дитина, в якої є розлад спектру аутизму. І це, звичайно, накладає свій відбиток на його розвиток, на його поведінку, на особливості, на всю нашу сім'ю також. Жінка розповідає, міфи та стереотипи щодо аутизму здебільшого не обґрунтовані. Бо як немає двох однакових відбитків пальців, так немає двох однакових діток з аутизмом. Це не збій в операційній системі, а це інша операційна система. Справді, часто кажуть, що аутизм не хвороба, а особливість світосприйняття. Наприклад, дуже часто цим дітям приписують замкнутість. Це, скоріше, наше невміння відкрити для них світ. Їх багато чого лякає, це правда, і до чогось вони відносяться з насторогою. Взагалі, ці діти, вони дуже світлі, позитивні. Вони вчать бачити на світ трішки інакшим, добрішим, відкритішим, напевне. Змушують нас задуматись над нашими цінностями, які втрачаються в сьогоденні. Зважаючи на те, що весь світ побудований під потреби більшості, діткам з особливим світосприйняттям необхідна допомога. Одним із таких кроків є створення сенсорної кімнати. За це взявся волонтерський рух Буковини. Там випікають пряники. І ведмедики намальовані, і сердечки з різними побажаннями, наприклад, «Я тебе кохаю» і так далі. А гроші з їхнього продажу направлять на створення сенсорної кімнати. Розповідають, за декілька днів до акції долучилося чимало людей, серед них – українська діаспора в Італії. Жінки купують солодкі набори, аби подарувати вдома героїв АТО. Волонтери запевняють, такий солодкий і гарний подарунок можна їсти неквапливо. Пряники можуть залишатися півроку смачними, чим довше тісто стоїть, тим м'якіше. Такі набори коштують від 50 до 150 гривень, а всього на створення сенсорної кімнати необхідно 70 тисяч гривень. Не лише для діток із розладами спектра аутизму. Для будь-кого відвідування такої кімнати є корисним, зазначає Олена Ончул. Абсолютно будь-яким дітям. По великому рахунку це така розвантажувальна, емоційно-розвантажувальна кімната. Придбати такі набори можна в приміщенні волонтерського руху Буковини на Центральній площі 9 або перерахувати гроші на картковий рахунок. Юлія Задорожняк, Андрій Дороцюк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.